Наступної лекції ми обговоримо деякі з ключових концепцій, які керують процесом проєктування та процесом створення прототипів, і перше з них це поняття доступність. Отже, доступність стосується передбачуваних можливостей дії об'єкта чи інтерфейсу, який своїм зовнішнім виглядом повідомляють користувачеві, що він може з ними робити. Поняття доступності вперше було впроваджено в 1970-х роках у психології сприйняття Гіпсона, але було виведено у світ дизайну на початку 90-х років доном Норманом у його книзі Дизайн повсякденних речей. І з тих пір він став однією з провідної концепцій того, як дизайнери думають про те, як повинні працювати інтерфейси і як допомогти людям виконувати свою роботу з допомогою цифрових технологій. Фактично одним із основних поштовхів до графічних інтерфейсних Karl'sHub було збільшити доступність обчиснювальної техніки. Те, що ви бачите на екрані, це скріншот терміналу, у якому спочатку працювали комп'ютери, де люди повинні були вводити явні команди, щоб змусити комп'ютер робити що-небудь. Порівняно з графічним інтерфейсом користувача, у цьому випадку визначеним для запуску файлової системи Macintosh. Це лише зовнішній вигляд, і маленькі трикутники, які дозволяють людям натискати на них і розгортати вміст папок, дають певні вказівки щодо того, що людина може робити з інтерфейсом. Отже, це поняття доступності насправді відноситься до здатності інтерфейсу повідомляти користувачеві, на що він здатний і як з ним взаємодіяти. Багато сучасних користувальницьких інтерфейсів дійсно просувають це поняття доступності ще далі, щоб зробити сам інтерфейс дуже очевидним для використання. Таким чином, повзунки, які виглядають як щось що можна тягнути вправо чи влива, перемачі, які можна вмикати та вимикати, і всі ці елементи інтерфейсу були дійсно розроблені для збільшення доступності обчислювального обладнання. Невдалі рішення часто містять інструменти, щоб заплутати та розчарувати користувачів. Ось два зображених карт-рідера в Мічиганському університеті, на одному з яких зліва видно, що потрібно притиснуту картку до, ног... до нього у той час, а, як інший виглядає, як щось, через що карту насправді можна було просунути. Але насправді протягнуту картку через неї неможливо. Ви все одно повинні просто притиснути картку до неї. Хоча, за своїм зовнішнім виглядом, це насправді запрошує людину, людину проштахнути картку через пристрій. Іншим прикладом поганої доступності є цей особливий фонтан, який, коли ви вперше підходите до нього, не дає підказок про те, як його умкнути. А тому, що вимикач для включення води знаходиться. Повністю під фонтаном. Це та велика річ, що знаходиться під ним. І якщо ви цього не помічаєте, ви не знаєте, як запустити фонтан. І я бачив, як багато людей у кампусі спочатку підходять до цієї речі, щоб просто звернутися і спробувати зрозуміти, що з цим робити. Таким чином, доступність дійсно є ключом до того, як люди взаємодіють з системою. А також робить очевидними Функціональні можливості системи та спрямовують дії користувача до правильної взаємодії. І коли це не вдається, ви отримуєте дуже неприємний досвід роботи з користувачем. Другим ключовим поняттям є поняття ментальної моделі. А ментальні моделі насправді посилаються на уявлення або розуміння, які люди розвиваються з часом, коли вони взаємодіють з технологією, яка вказує, як вони повинні використовувати об'єкт або технологію. Іншими словами, уявлення про знання людини про те, як працює взаємодії і яких ефектів вони можуть від неї очікувати. Психічні моделі набуваються з часом з досвідом використання об'єктами. Але мета дизайну полягає в тому, щоб дійсно створити дизайн таким чином, щоб люди могли швидко виявити та засвоїти ментальну модель, яка дозволить їм ефективно використовувати об'єкт або технологію. Тож давайте розглянемо, як приклад, просто звичайний автомобіль. І справді, головна ментальна модель, яка людина повинна мати, щоб керувати автомобілем, полягає в тому, що як воно поверне кермо, машина їде вліво або вправо. Якщо натиснути на педаль газу, машина розгониться, якщо натиснути на гальмо, автомобіль сповільниться. користувачів не потрібно знати, як працює двигун. І не потрібно знати, що задіяно в тому, що педаль газу прискорює автомобіль. Все, що їм потрібно знати, щоб ефективно керувати автомобілем, це те, що газ прискорює. Гальмо сповільнює, а поворот колес повертає автомобіль в ту чи іншу сторону. Отже, ця відмінність між ментальною моделлю, яка є лише оперативним розумінням того, як замойдитися з системою, і механікою того, що змушує щось працювати, є дійсно дуже важливою. Таким чином, ви можете отримати дійсно складні технології, якими можна керувати за допомогою відносно простої ментальної моделі. І це, власне, те, до чого ми намагаємося перейти за допомогою дизайну взаємодії. Хоча іноді це не вдається. Тож, ось приклад двох термостатів, звичайного термостата зліву, який в основному відносно легко зрозуміти та створити ефективну розумову модель того, як використовувати цю річ. А у вас є перемикач, який переміщує датчик температури. Коли він має температуру, яку ви хочете, підтримувати термостат, просто підтримуєте цю терм температуру. З правого боку у нас є термостат, який використовує штучний інтелект, щоб спробувати передбачити, яку температуру ви хочете мати в будинку. Підвищення температури на термостати вручну призведе до її збільшення, але іноді термостат починає знижувати температуру самостійно. І отримати дійсно точне розуміння того, як ця річ працює з часом, чому вона іноді робить будинок теплишим, чому іноді робить будинок холоднішим, виявилося викликом для багатьох користувачів цих термостатів. Якщо ми повернемось до цього поняття ментальних модель, то насправді проблем полягає в тому, що, враховуючи поведінку термостата, дуже важко розробити ефективну ментальну модель того, як керувати системою. І це виклик, який намагаються подолати розробники цих систем. Зокрема, коли справа доходить до систем, які мають складний штучний інтелект на задній частини, надання людям, людям певного способу зрозуміти, як ефективно використовувати ці системи, стає справді цікавим і справді складним завданням, яке ви, як дизайнери, маєте вирішити по-перше. Нарешті поняття. Безодні виконання та безодні оцінки дійсно ключовими для проєктування взаємодій. Ці поняття відносяться до здатності користувача подолати розрив між тим, що він намагається зробити, та інтерфейсом, який надає технології для виконання цих дій. А потім мати можливість зрозуміти, чи, чи дали вказівки очіту, очікуваний ефект. А безодні виконання відносяться до розриву між наміром користувача. Тим, що він хоче зробити з конкретним інтерфейсом, і тим, що вони можуть зробити через цей інтерфейс. Безодні оцінки, з іншого боку, це прірва між тим, що зробить щось у рамках технології, а потім спрос, спроба зрозуміти, чи мали ваші дієчі кований ефект. Зазвичай через зворотний зв'язок, яка надає вам сама технологія. Отже, розглянемо дуже простий приклад будильника. Тут, якщо ви намагаєтесь включити будильник безодня виконання відносно невелика, у вас є невеликий перемикач, який можна перевести у положення увімкнено або вимкнено. І дуже легко зрозуміти, що потрібно зробити, щоб увімкнути будильник. Встановлення часу дещо складніше, оскільки воно включає фактичне утримування однієї кнопки та одночасно маніпулювання двома іншими кнопками. Тому там розрив може бути більшим. Але в, в обох цих випадках розрив, ймовірно, значно ніший, ніж наявність купи функцій, прихованих в меню з інтерактивною програмою. Щоб побачити, побачити чи ввімкнен будильник з точки зору. Прірви оцінки ви просто подивитесь на перемакач, чи не так. І це все, що потрібно в цьому конкретному випадку, щоб спробувати зрозуміти, чи вмикається будильник. Технології, які не забезпечують такого типу нагайного зворотнього зв'язку, як правило, є складнішими в використанні та більш неприємними для користувачів у взаємодії. Але що цікаво, що іноді це поняття безодні виконання та оцінки та поняття доступності не повністю узгоджені. Тут ми маємо скріншоти двох різних інтерфейсів для створення зустрічі в календарі. Праворуч розташований традиційний інтерфейс, який використовується в більшості настільних програм, а мобільний еквівалент виглядає дуже схоже. До Доступність інтерфейсу дуже, дуже зрозуміла. Для кожного типу інформації, яку має ввести користувач, є рядок, тобто тема зустрічі час початку, коли зустріч має розпочатись, час завершення, місце розташування тощо. І все вводиться з однією інформацією зараз у дуже чіткий зрозумілий спосіб. Таким чином, виконання та цинки тут відносно вузка в тому сенсі, що сам інтерфейс дозволяє людині знати, що вона повинна робити, а потім пройти через ці кроки. І можливості дуже чіткі. З іншого боку, інтерфейс зліва дозволяє людині просто вести речення, і система автоматично перекладає це речення у зустріч. В цьому випадку я можу просто написати. Встріча з Джоном у четверг, у 7 або 8 години. І ці відомості автоматично заповнюється в інтерфейсі нижче, а зустріч у календарі створюється. Тут цікаво те, що доступність цього інтерфейсу спочатку менш зрозуміла, поки ви не виконаєте жодних з цих призначень. І після цього стартовий розрив надзвичайно звужується. Розрив виконання між. Відкриттям інтерфейсу та призначенням зустрічі менше в інтерфейсі ліворуч, ніж у правому, незважаючи на те, що праворуч, принаймні, спочатку а, дещо зрозумілише. Отже, ці компроміси а, це те, з чим дизайнер борються щодня, коли певні види інтерфейсів закінчуються, коли їх вивчають, стають багатьшими в використанні. Так що безодні виконання набагато менше. Але це треба вивчати. Хоча чіткі можливості можуть забезпечити інтерфейс, який ж дуже простий і у користанні самого початку, але в кінцевому він стає незграбним, коли його потрібно використовувати знов і знов. Отже, це типи компромісів, якими доводиться керувати дизайнерам, коли вони роблять інтерфейси та інтерактивні елементи своїх систем. Тож просто підводячи підсумок. Завдання дизайнера полягає в створенні інтерфейсів, які, використов... які користувачі можуть легко вивчати та відкривати. Тому вони повинні мати можливість підійти до системи та відносно швидко отримати ефективну розумову модель того, як цей інтерфейс працює та що він дозволяє -він робити. Психічні моделі, які важко засвоїти, або, або які є неправильними, Недостатньо можливості виявлення та відсутність зворотного в'язку, що дозволяє людям знати, чи мають їхні дії, запланований ефект, усе це призводить до поганого досвіду користувача та розчарування користувачів. Таким чином, одна з головних проблем, які стоять перед дизайнерами, це справді розробити ефективні інтерфейси, які мають продуманий компроміс між прірвою доступністю виконання та оцінки. Таким чином, люди можуть, як Підходити до цих інтерфейсів, так і вивчати їх відносно швидко, а також мати ефективний інтерфейс, який з часом дозволяє їм ефективно виконувати свою роботу. Дякуємо за перегляд і до наступного разу.